Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Мене звати Олена і зараз ми подорожуємо Мексикою разом з моєю мамою. Тому якщо ви ще не бачили наші попередні відео, обов'язково подивіться всю серію. І сьогодні я хочу показати вам, куди обов'язково треба з'їздити, якщо ви будете відпочивати в Плая дель Кармен або десь поруч на цьому узбережжі. У цьому відео ми з вами поїдемо в Сеноте Азул, поїдемо на снорклінг у Пуерто Морелос, побуваємо на одному з найкрасивіших пляжів Шпуха Біч, а також покажу вам, куди варто сходити та де погуляти в самій Плая дель Кармен. І, на жаль, це буде наше останнє відео разом у Мексиці. Наприкінці відео будемо вже провожати маму в аеропорт назад в Україну. Якщо чесно, навіть не віриться, як швидко пролетіла ця подорож. Тому обов'язково додивіться відео до кінця. Всім привіт! Зараз знаходимося в Сеноте Азул. Насправді не один сенот, а їх, мабуть, 4 чи 5 навіть. І зараз спробуємо з вами водичку. Чи холодна вода, тому що дуже багато людей боїться сюди їхати, думають, що вода холодна і вони змерзнуть. Насправді холодно було тільки в душі, а вода тепла. Ну, от як в Карибському морі. Побачила рибок? Мама плаває з маскою. Що? Гусі? Гупі! Гупі? А, маленькі рибки гупі. Треба було взяти GoPro, познімати вам під водою, але щось я забула. Звичайно, що тут треба одразу отак от плавати, тобто тут походити, як люди намагаються, дуже слизько. Це взагалі не варіант. От там ще один басейн. Там можна також стрибнути. Отам от з того каменя. Але, ми цього робити не будемо. Дуже приємне місце. Тут насправді, я думаю, буде достатньо багато людей, але ми приїхали зранку. І зараз, я не знаю, може людей 20, мабуть, є. Дивіться, також є ось такі маленькі сеноти. Ось такий маленький. І ось тут. Я думаю, тут також можна плавати в ньому. І навіть ось тут, дивіться, під камінням водичка є, але зовсім маленькі. І основний басейн. Ух ти, тут є такий місточок. Вже людей стає побільше. Можна залишити речі в локері. Он моя близька знайома пливе і ваша. Насолоджується. У неї залишилося всього декілька днів відпустки. І буду їхати назад до Харкова. Також є рибки. І коли виходить сонечко, дуже гарно світиться водичка. Вон мамуля водичкою. Як я вже сказала, вода взагалі не холодна. Багато комарів. Спрей брати з собою не можна, і сонцезахист також з собою брати не можна. Тому що це буде порушувати екосистему сенотів. Як ви знаєте, вода тут природня, не хлорована. Всім треба перед купанням приймати душ. Сьогодні трохи похмурий день, але я думаю, через це може буде менше людей. І он, дивіться, хлопчик заберу. Можна пригнути. Їхати до Сеноте Азул менше, ніж 30 хвилин від Плая дель Кармен, а якщо ви їдете з Канкуну, додавайте ще хвилин 45. Якщо у вас буде час, обов'язково загляньте ще у сусідні сеноти. Їх тут насправді дуже багато і всі вони абсолютно різні по-своєму. Саме ось цей сенот коштував 150 песо з людини. Мама каже, я піду зараз стрибну, я їй не дозволяю. Напишіть у коментарях, дозволили ви мамі, якій 62 роки, стрибнути з цієї висоти? Underwater.
солона вода трохи. І коли я почала плавати з маскою, то одразу пошкодувала, що не взяла з собою GoPro, але все одно спробувала зняти для вас хоч декілька кадрів на телефон. І, якщо чесно, відчуття тут були зовсім інші, ніж коли плаваєш у морі. У сенотах якась особлива атмосфера. Дуже прозора вода, тиша, скелі навколо. І все це виглядає начебто не з нашого світу. А ще знаєте цю процедуру, коли рибки в Таїланді часто є, чистять вам ніжки. Отут так само, бачите, я сиджу тут, вони, боже, так лоскотно, ви не уявляєте, я б за це гроші не платила. До речі, кажуть ще, що це дуже негігієнічно. Оці акваріуми з рибками одиногі засовують, але ось дивіться, тут це такий природній, тож я думаю, це безпечно. Дивіться, вони прям мене атакують. Сеноти – це одна з найунікальніших речей у Мексиці. І лише на півострові Юкатан їх за різними оцінками понад 10 тисяч. І багато з них досить навіть не досліджені. Тому якщо будете тут, обов'язково спробуйте побувати хоча б у декількох, бо всі вони абсолютно різні за атмосферою. До речі, у нашому відео про Тулум я вже показувала зовсім інші сеноти, тому подивіться його, якщо ще не бачили. Наступна наша точка, куди я вам дуже рекомендую з'їздити, це невелике містечко Пуерто-Морелос. Тут можна зайнятися дайвінгом або снорклінгом, тому що саме тут знаходиться частина мезоамериканського рифу. Це другий за величиною кораловий риф у світі після великого бар'єрного рифу в Австралії. Сам тур можна заздалегідь не бронювати. Ви просто приїжджаєте в це містечко, ідете на причал і доєднуєтесь до однієї із груп. Вартість такого туру 400 песо. Але якщо ви будете бронювати в інтернеті, це буде коштувати десь 1200 песо, тобто в 2 рази дорожче. Під час снорклінгу нам пощастило побачити і черепаху, і ската, і навіть акулу. Її було дуже погано видно, але вона там була. Далі у відео побачите. Також дуже рекомендую після снорклінгу просто погуляти по Пуерто-Морелос. Тут набагато спокійніша атмосфера, більш чисте море, дуже такий, знаєте, вайб маленького мексиканського містечка. Мені здається, якщо ви любите більш спокійний відпочинок, тут навіть можна залишитися на декілька днів.
сьогодні їдемо на пляж, який знаходиться десь в 20 хвилинах від Playa del Carmen. Називається він трошки дивний і важко вимовляти назву, тож я вам ось тут напишу. Взагалі, вхід на цей пляж, навіть якщо ви просто хочете не користуватися біч-клабами там або готелями, все одно платний. Коштує він десь від 50 до 150 песо. Ось ми плануємо їхати на біч-клаб, тому що сьогодні крайній день відпустки моєї мами. Ось вона тут. Ось, тож хочемо провести цей день всією родиною разом, плавати, відпочити, смачно поїсти, сподіваюся. Чи можемо ще запитати у мами, як пройшла її відпустка? Вона не дуже хоче, але ми все-таки запитаємо. Як взагалі в тебе враження від Мексики? Гарна країна, тепло, дуже класне море. Море взагалі тут саме найкраще це море. Ага, скажи, а як тобі мексиканська їжа? Мені не сподобалось, я не фанат. Що ти можеш сказати про мексиканців? Як люди вони? Як тобі? Як люди добрі, веселі, люблять веселитися, такі позитивні. Рекомендуєш взагалі їхати людям сюди в Мексику відпочивати? Це взагалі кому як сподобається, кому нравиться відпочивати біля класного блакитного моря. Так, В готелях, мабуть, та все. В готелях, де, мабуть, дуже гарні умови для відпочинку. Тоді рекомендую, це буде взагалі класний відпочинок. Мама має на увазі, що ми знімали Airbnb, і воно у нас було трошки далеко, і через це нам потрібен був завжди транспорт або таксі. У нас був байк, як ви знаєте, доставляє свій дискомфорт. І, мабуть, що десь на 10 днів на all-inclusive готелі тут буде супер. Але, звичайно, що тут багато чого є, що подивитися, навіть якщо ви подорожуєте там тиждень там, можна класно також відпочити. Тут є, що Мексика класна, дуже велика країна, можна подивитися дуже багато чого. Дякую. Пока! Мама каже, я так не люблю відео зніматися. Я кажу, ти могла так само зробити, як там так. Через це вам потрібно поставити вподобайку і підписатися на канал. Через це. Так. Коли вже заїжджаєте на пляж, отак от називається цей біч-клаб. Боже, вибачте, їдемо по такій дорозі. Ось така дорога. І за ці гроші ти можеш купляти напої, їжу. Тобто у тебе якби депозит 250 є вже. Їхали, погодка класна, дуже спекотно. Люди приїжджають своїм ходом. Вхід просто на пляж коштує 80 песо. За все в Мексиці треба платити. Мабуть, що так усюди, не тільки у Мексиці. Зараз будемо дивитися, що тут і як. Ось так виглядає біч-клаб. Можна взяти шезлонг. Але шезлонг – це, знову ж таки, додаткова плата. 200 песо шезлонг і 50 депозит. Я не знаю, що вони бояться, може, щоб ніхто його не поламав. Не знаю. Можна, бачите, люди також сидять на своїх шезлонгах. Водичка має трохи водоростей, але колір дуже-дуже гарний. Трошечки є невеликий шторм, але класно виглядає. Зараз ми щось поїмо, точніше там так, і підемо, подивимося на море, будемо плавати. І на здоров'я, будьмо! Як завжди, є трохи водоростей. Називається це водорості саргасм. Якось так. Вау, а тут така краса. Нам навіть з того боку і не видно, яка тут краса. Дивіться, скільки пальм, скільки людей взагалі. Дуже багато людей, водичка голуба. Але ось бачите, все одно є водорослі достатньо багато. Чогось так. Природа, кажуть, що це взагалі через відношення людей до природи, оце вона таку помсту робить. Але не знаю, зараз взагалі не сезон цих водоростей, але, звичайно, не дуже приємно. Сьогодні останній день, коли мама з нами на відпочинку.
Дуже складні насправді моменти. Але що поробити? Місяць пролетів дуже-дуже швидко. Багато чого побачили. Слава Богу, все було добре. Сподіваюся, доїде додому також без проблем. Ось. Цікаво було разом поподорожувати. Ми були і в Тулумі разом, ми були і в Мехіко-Сіті разом. Хочу і вам побажати, щоб у вас була можливість подорожувати разом, створювати нові враження разом, якісь пам'ятні моменти. Тому що у нас ще найважливіше в нашому світі – це тільки люди, близькі люди, родина, друзі. А дивіться, яка тут водичка класна. Зараз зніму себе на фоні пальм. Взяла з собою маску і взяла ще з собою GoPro. І якщо сьогодні видимість буде гарна під водою, ще познімаю вам під водою. Можливо, тут є корали. Я читала, що саме на цьому пляжі непоганий снорклінг. Подивимося. Звичайно, що тут неможливо нормально йти. Бачите, як я йду. Дуже багато водорослей. Біч-клаби тут є і дорожчі, і дешевше, і більш такого преміального сегменту, і більш бюджетні, але знову ж таки бюджетні це також. Отут треба 200 заплатити за шезлонг і 250 мінімально витратити на людину. Оце найбюджетніший варіант тут. Насправді Мексика дуже дорога, дуже дорого. Я не знаю, з чим це пов'язано. Туристична країна, класне море. Але дуже дорого у порівнянні навіть, я не знаю, з Аргентиною. Я думаю, що ще попливало те, що сюди приїжджають відпочивати американці. А у них долари, звичайно, що для них це плюс-мінус нормальна ціна, мабуть. Тобто тут екскурсії, мінімум це $100, $150, відпочити десь на біч-клабі так само. В порівнянні тим паче з Азією тут, дуже дорого. Мабуть, навіть сюди треба приїжджати, як мама в відео сказала, відпочивати на all-inclusive в готель, де їжа і напої, все входить у вартість. Тоді, я думаю, це буде більш, мабуть, бюджетніше, або не бюджетніше, а, мабуть, виправдано. Тому що коли ти отак самостійно і бронюєш житло, і квитки, і хочеш десь відпочити на пляжі, вхід на пляж також платний. А я зараз повертаюся до своїх, забираю маму, Темтека, вони в телефонах сидять, і підемо плавати. Зараз заїдемо в центр, щось перекусимо, тому що дуже голодні. Ми не поїли там в біч-клабі, тому що їжа більш така була жирна, мексиканська, не для всіх. Хто любить, хто не любить, але нам захотілося щось такого більш корисного. Ось, також трошечки зіпсувалось враження через те, що офіціант почав вимагати, по-іншому сказати не можу, чайові від нас. У мене не було багато готівки, і він, прям так агресивно спілкувався зі мною. Чоловік каже, я піду заплачу карткою, все, не кіпішуй, все добре. Але враження все одно негативні, тому що ми нічого майже і не замовляли. Ми тільки там випили по соку. Мало того, що ціни там в 2-3 рази завишені.
дуже такі неприємні трошечки враження залишилися в кінці. Але то нічого, це нам не це нам не зіпсує. Це нам не зіпсує настрій ні в коєму разі. Ще я хочу подивитися якісь сувеніри. Як ви знаєте, мама вже завтра їде, тож треба купити якісь подаруночки друзям. Їдемо тут хвилин 20-25 з цього пляжу до Playa de Carmen. Приїхали в ресторанчик. Ось таку сушену рибку нам принесли. Дуже цікавий смак. Ось такі кальмари. Не встигла вам записати, що ми їли, було дуже смачно. Насправді просто були дуже голодні. Хочемо прогулятися по 5-й авеню, подивитися сувеніри і також вам покажу магазинчики. Ну і загалом цю вуличку, вона така пішохідна. От люди гуляють, там і ночне життя вночі. Вдень там можна просто погуляти, там дуже багато магазинчиків, кафешок, ресторанів і аптек. Аптека, до речі, в Мексиці дуже також таке популярне місце, тому що тут відпускається дуже багато препаратів без рецепту. І дуже багато американців, які приїжджають сюди на відпочинок, закупляють собі ось ці препарати. Не буду називати назву які, але якщо вам цікаво, ви можете це погуглити. Ось так виглядає 5-та авеню в Playa del Carmen. Можна тут купити все, що завгодно. Текіла, наприклад, масаж зробити. Дивіться, 2 масажі $70. Все, що завгодно. Дуже відомо в Америці, чи, я так думаю, в Мексиці це сеньор Фрог. Але ми не були, це мексиканської кухні. Гуляємо в Playa de Carmen, можна зустріти ось такі фігурки. Майя, я думаю, що це Майя, не написано хто це. Вон мої чекають мене, думаю, скільки можна знімати. Моя вам порада: ніколи нічого не купляйте тут на 5-й авеню, тому що все набагато дорожче. Також є грецьке морозиво. Ой, дивіться, це, мабуть, коли можна взяти ось такого цуцика. Тут, до речі, є притулки для тваринок. В кінці 5-ї авеню можна побачити шоу Майя і інші традиційні мексиканські шоу. Його проводять десь з обіду до познього вечора, тож ви обов'язково на нього потрапите, якщо ви будете на 5-й авеню. Шоу безкоштовне, але можна віддячити артистам за виступ. І обов'язково після прогулянки спробуйте чуроси. Це один з найпопулярніших мексиканських десертів. Їх тут продають у багатьох місцях, але нам дуже сподобалося саме тут. Можете собі зберегти. Було дуже смачно. А ну коштуй. З шоколадним? Дуже гаряче, не можемо з'їсти. У нас ось такий мікс. Не знаю, різні начинки, звичайно, молоко, полуницю бачу, нутеллу, маму, мабуть, що шоколадна. У Тантека також оце з білою якоюсь начинкою. Дуже гаряче ще. Тут сидимо прямо біля дороги і пробуємо традиційні солодощі Мексики. Загалом дуже багато людей, які приїжджають у Playa de Carmen, буває тут лише один день. Або проїздом, або як на додатковій зупинці перед поїздкою на острів Косумель. Але якщо у вас буде час, рекомендую не обмежуватися лише центром міста. І обов'язково погуляйте в районі, який називається Playa Car. Або навіть орендуйте там житло. Варіантів для проживання достатньо багато, але ціни саме в цьому районі доволі високі. В цьому районі можна побачити руїни Майї, зустріти по дорозі багато різних тварин. І також насолодитися більш спокійними пляжами. Це закритий район, і туди зайти можна тільки пішки. А заїзд на авто тільки для тих, хто проживає в цьому місці.
Друзі, ось і підійшло до кінця це відео, а разом із ним і наша подорож з мамою Мексикою. Якщо вам сподобалася ця серія відео, не забудьте поставити лайк, залишити коментар і підписатися на канал. Нам буде дуже приємно. Мексика залишила після себе дуже неоднозначні враження, які самі я розкажу вам вже в наступних відео. Дякую, що були з нами. I wonder how, I wonder why, I wonder where they are. The days we had, the songs we sang together. Oh yeah, and you know